центрі міста Мукачева навпроти ратуші та в старому пасажі оселилися двоє аристократичних гусаків-туристів. Один має ретрофотокамеру, інший – парасольку та наплічник мандрівника. Необычна, така австро-венгерська, так як ми знаходимося тут рядом з границею. От такий гусь-турист, який символізує в себе не тільки просто так от гусь, а якийсь позитив сказочний такий. Урочисте відкриття скульптур приурочили до святкування Дня покровителя міста Святого Мартина. Автор скульптур зі Львову Степан Федорин працював разом над розробкою скульптури з автором та реалізацією проєкту Ігор Бондаренко. Краще зробити ці роботи, ну, усе, щоб вони були тематичні, наповнені різними аксесуарами, щоб було цікаво для туристів, щоб було для дітей цікаво, така міська розважальна скульптура. Автор переконаний, такі скульптури мають стати туристичною родзинкою міста, як, до прикладу, місто Львів. Воно цікаве для гостей, в тому числі і завдяки таким скульптурам. Зараз Львів таке туристичне місто, і за останні роки дуже розвинули саме це туризм, і скульптура досить таку суттєву роль зіграла у цьому плані. І багато міст, саме як Франків, зараз Мукачево, вони хочуть так же само підтягнути свій туристичний от саме рівень, так само, щоб тут було більше якось ще раз прикрасити місто, щоб було цікавіше. Пан Бондаренко, який долучився до розробки та реалізації проєкту в життя, переконаний, місцеві жителі та підприємці міста також повинні підтримувати такі ідеї. Щоб багато людей, які проживають тут, тут достатньо є людей, які фінансово зможуть допомогти. Я думаю, що пускай би підключались. Город треба розвивати, його треба усовершенствувати. Було б здорово, якщо б дійсно з'являлися такі новації, які сьогодні городу необхідні. Для туристів це дуже буде цікаво, так як я тут проживаю і я вважаю, що це дуже добре. Мені подобається ідея, подобається скульптура. Завжди, якщо з'являється щось незвичайне, щось креативне, щось таке, що допомагає нам радісніше сприймати життя, хай воно завжди з'являється у нашому місті чим більше і чим частіше. Гарні, взагалі, прикрашають вони в городі любий куточок міста. До вподоби скульптури й малечі діти залюбки залазять верхи на гусей та фотографуються.